Егоїст або ж егоїстка. Говоримо ми про людей, які думають лише про себе і одразу виникають негативні почуття. Але егоїзм зовсім не таке однозначне явище, як ми звикли думати. Якщо споживацьке ставлення до людей і нечутливість до інших є егоїзмом, то відмова допомогти комусь, коли немає сил та бажання, це турбота про власні потреби. Про здоровий егоїзм далі піде мова в рубриці «Поради психолога». Я вас вітаю. Будь-яка людина і здоровою психікою є в певній мірі егоїстичною. А у Святому Письмі сказано: «Люби ближнього, як самого себе». Отже, виходить, що любов до себе зовсім не погано, а навпаки, це нормальне явище. Та й зі суто біологічного погляду бути егоїстом цілком природно, бо самозбереження – головний інстинкт будь-якої живої істоти. Здоровий егоїзм – це в першу чергу про гармонію і любов до своїх особистих потреб. Коли я є, то є і все інше – весь світ. Адже навколишній світ – це велике дзеркало мене самого, моїх думок, поглядів і переконань. Наша любов до себе відображає любов людей до нас і життя в цілому. Якщо ви любите себе, то і люди вас будуть любити. Якщо ви цінуєте себе, то і люди будуть вас цінувати і поважати. Однак одного розуміння необхідності і важливості любові до себе – цього мало. Важливо знати, як сам любити і почати це робити. Адже звичка не турбуватися про себе у нас закладається ще в дитинстві. Найбанальніша причина дитини переконана в тому, що любов можна отримати лише за певні заслуги. Наприклад, коли мама скаже, що любить мене, тільки якщо я принесу п'ятірку, або помию посуд, або поїм кашу. Так світ змушує бути нечутливим до себе. Що ж потрібно робити, або навчитися цінувати себе? Для початку усвідомте, що ви з народження гідні любові. Просто так. Без умов і причин. На даному етапі потрібно знайти в собі сили, бажання і здатність усвідомити свої внутрішні цінності, а також визначити власні цілі і плани у відповідності до цих цінностей. Повернутися обличчям до вирішення своїх власних потреб і завдань. Розуміння здорового егоїзму можна досягнути, виконуючи просту вправу. Щоразу, коли ви помічаєте, що хотіли в чомусь відмовити іншій людині, але не зробили цього, варто записувати ці ситуації. Це буде формувати усвідомленість процесів, у яких ми собі зраджуємо. Зазвичай за цим стоїть багато почуттів, тому тут бажано працювати із психологом. Але якщо говорити про самостійну роботу над собою, то варто спробувати зрозуміти, що зупинило в той момент і не дало відмовити. Яка фантазія є щодо цього? Наприклад, про мене погано подумають, скажуть, що я егоїст, і мені буде соромно. Варто визнати, що егоїзм – природна якість людини, і нічого страшного в цьому факті немає. А що ми називаємо себе людьми розумними, то й егоїзм наш має бути розумним. Від нерозумного він відрізняється насамперед тим, що прагнучи вдовольнити свої інтереси, обов'язково враховуємо інтереси інших. Розумного егоїста відрізняє почуття власної гідності та самоповаги. Він вміє цінувати свою працю і свій час, говорити «ні», коли цього вимагають обставини, і дбати про здоров'я. Саме розумні егоїсти, звично ж з міркувань власної вигоди, винайшли теплі будинки, зручні готелі, швидкісні авто, мудрі комп'ютери. А ще розумний егоїст, який плекає власні слабкості та примхи, з розумінням ставиться до слабкостей інших. Адже саме любов і повага до себе, коханого, вчить зрозуміти і поважати інших. Знайдіть час і сили для того, щоб займатися своїм власним життям і в повній мірі любити себе, цінувати себе, реалізовувати свої власні цілі і плани, виконувати свої власні бажання у відповідності своєї системи внутрішніх цінностей. Якщо ж ви помічаєте, що у вашому житті мало вас самих і мало власних цінностей, а є багато чужого, це говорить про те, що ви не цікавитесь собою і не любите себе, що ви живете інтересами інших людей. І якщо ви відчуваєте в собі внутрішню порожнечу і відчуття втрати і нестачі енергії,
Це говорить про те, що ви відмовились від себе, що ви живете не своїм життям, а чужим і нав'язаним. Дозвольте собі бажати і не залишайте свої бажання нереалізованими. Керуйтеся принципом «спочатку я, а потім світ». По-перше, ви забезпечите свої власні кордони. Ніхто не зможе розбалансувати ваш емоційний стан. По-друге, коли ви почнете ставитись себе на перше місце у відносинах, люди, які вас цінують, будуть вас і надалі поважати і цінувати. А ті, що використовували та маніпулювали вами, просто зникнуть з вашого життя.